по всій Україні 5 вересня збережеться тепла погода з відсутністю значних опадів. Зокрема, температура у більшості областей нашої країни коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів. Також не буде і значних поривів вітру, адже його швидкість становитиме від 5 до 10 метрів на секунду. На заході і півночі України погода порадує наших громадян відсутністю значної спеки, а також палючого сонця. У цих регіонах очікується мінлива хмарність, а температура становитиме від плюс 23 до плюс 25 градусів. Найжаркіше цього разу буде на Закарпатті, адже температура там буде від плюс 24 до плюс 26 градусів. Схожою буде погода у центральних областях нашої країни. Температура там коливатиметься від плюс 24 до плюс 27 градусів, без значних вітрів. Найтепліше буде на сході і півдні нашої країни. Туди завітає по-справжньому тепла літня погода з високою температурою, але з мінливою хмарністю. Температура в залежності від регіону становитиме від плюс 23 до плюс 29 градусів. Найтепліше буде в Одесі, Миколаєві та Херсоні, а найхолодніше – у Харкові і Полтаві. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.